в рамках виконання доручення міського голови і в рамках перевірки дотримання правил благоустрою мешканцями нашого міста, як фізичними, так і юридичними особами. Зараз проводяться рейди спеціалістами управління житлово-комунального господарства на предмет покосу трави. Перевірено вже центр, перевірено район Богдана і надалі будемо перевіряти інші райони. Ведеться роз'яснювальна робота з юридичними та фізичними особами. Також надаються на даному етапі надаються приписи на усунення виявлених недоліків в сфері дотримання правил благоустрою, а саме покосу трави. Надається відповідний термін. В кожному випадку по-різному, це від 1 до 10 днів. І потім буде контролюватися виконання цього припису. В разі невиконання припису на громадян або на юридичних осіб буде складено протокол про адміністративну відповідальність в рамках статті 152 Адмінкодексу України, що тягне за собою накладення штрафу від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб і для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень. Хочу звернутися до громадян нашого міста та до підприємців нашого міста, будь ласка, догляньте свою прилеглу територію, приведіть її відповідність нормам чинного законодавства і, в частності, з нормами правил благоустрою, які діють на території міста Сміли.